Мафи наступають. Мешканці житломасиву Парус готові боротися з черговою торговельною забудовою. 25 січня подвір'я будинку за адресою Парусний провулок 10 перетворилося на будівельний майданчик, де почали встановлювати нові комерційні кіоски. Місцеві жителі, чиї домівки і так оточені торговельними та адміністративними об'єктами, не готові з цим змиритися. Коли ми почали уточняти інформацію, що тут буде відбуватися, визвали поліцію. То нам конкретных ответов, конечно же, никто не дал. Единственное, что полицейские перезвонили начальнику СББ нашего дома и сказали о том, что документация, которая имеется у этих застройщиков, она действительная, она подтверждающая разрешение на то, чтобы здесь застраивать что-то. Единственное, что нам сказали на горячей линии горсовета о том, что ответ на ваше обращение будет в течение 14-30 дней. Водночас жодних контактів забудовника, так само, як і плану забудови, мешканці будинку не отримали. В міській раді їм повідомили, що 18 грудня 2019 року було прийнято рішення про торги на цю територію. Хоча офіційно вона і досі вважається власністю ОСМД. З нами ніхто не согласував. Жильці всього дому проти цієї застройки. У нас це один зелений участок залишився. А поки житломасив Парус поповнюється новими мафами, з нього продовжують зникати будь-які зелені насадження. А це, впевнені люди, значно погіршує не тільки естетичний, а й екологічний стан району. Наші вікна виходять сюди, як і багатьох квартир. І ми живемо на цьому масиві, де йдуть вихлопні гази, все цього. І зеленого насадження у нас практично нету. То, що було, вирубили. Два роки назад тут пытались вже встановити якісь кіоски, стояли забори. Отвоевали. Видимо, поменялся какой-то желающий на этот кусочек земли. Сейчас начинается вторая эпопея. Ну нельзя, ребята. Тож мешканцям провулку Парусного наразі лишається чекати відповіді можновладців і сподіватися, що єдиний зелений куточок біля їхнього будинку не перетвориться на черговий торговельний ряд. Олена Пічуріна, Олександр Наумов, новини 9 каналу.